Традиційно закарпатці підбивають підсумки року, що минає. Аналізують події, які були вдалими, а які, можливо, і ні. Чим запам'ятався 2019 рік закарпатцям? Яким подіям Україні та особистому житті? Чи було більше позитиву чи розчарувань? Та які висновки винесли з року, що минає? Хорошим нічим, чесно. Зміни в країні, да. Президент помінявся. Насчет доріг, допустимо, от мені полюбилося, щось почали робити, украшати Ужгород наш. Все буденно, все, як і було. Дім, робота, дом і все. Є зміни, прийшов новий президент. Надіємося, що буде все краще. Женився, син родився. Народженням дитини запам'яталося те, що багато зробилося для нашої України, багато зробилося дорог, зробилося багато для діток, садочки і все остальне. Переміна роботи, ну таке, ну, позитивного мало, звісно. Війна не закінчилася. У нас такого цікавого нічого. Ми в декреті, ми вдома. Ми відпочиваємо. Робив за кордоном цілий рік. Був важкий. Задоволення від роботи, від того, що я ще працюю, незважаючи, що я пенсіонерка вже давно. Ну і зустрічі з хорошими людьми, нові знайомства. Ми старі пенсіонери, які в нас події можуть бути? Ну, які в нас події можуть бути? То у вас молодих є події. Чуть-чуть, да, не багато, ну, чуть-чуть краще, щоб було хоча б в роботі, бо роботи взагалі люди не мають, виїжджають. От. Ну, щоб, не знаю, держава чуть про нас більш думала. Про роботі, подорож, відпочинок і так далі. У цілому хороший був. Все хорошо, слава Богу. Не бідствуємо. І лам позитива побольше. Не теряти позитив. І все. Люди хороші, зустрічі хороші. А ще 2019 рік був найтеплішим за останні майже 140 років. З якими настроями, побажаннями та очікуваннями закарпатці ідуть у 2020 рік? Звісно ж, із вірою у краще. Міра, звісно. Кращення Україні, щоб було, щоб люди не виїжджали за кордон, щоб робота була, щоб мир на Україні був і так далі. Добра. Щоб була медицина доходна людям. Вот. Щоб не було, не проливалась кров, не були сироти. Вот этого я хотіла. Поздравляю вас. Надіюсь, що буде кращий рік, як теперішній був. Підвисили зарплати, пенсії людям, щоб було, не було тої бідності. Щоб було, щоб нам Зеленський більше уваги приділяв людям, як олігархам. Щоб війна закінчилася вже хоча б у 20-му році. Щоб наші хлопці не гинули, люди, батьки, браття наші. І щоб був мир на землі, чисте небо над нами, над нашу Україну. Щоб землю нашу не розтарабанили, вибачте, так говорю. А від 20-го мама очікує вже піти на роботу, підвищити свій рівень розумовий, а Матвійчика в садочку. Аби всі здорові були. Нічого і не чекаю. Де, щоб люди були більш мудрішими, доброзичливішими і щоб усі були здорові. Що нам Бог дасть, то будемо мати. Я не можу, як це каже людина, думати, але Бог допомагає. Свої потаємні бажання і мрії закарпатці не озвучують. Кажуть, тоді не збудуться, але сподіваються на хороший рік, що настав.